Любов Христа безумовна, милосердна, жертовна. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 5-го Великоднього тижня. З Євангелія від Йоанна. Ісус сказав: «Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід. А й щоб усе, про що б ви тільки попросили в Отця в моє ім'я, дав вам. Ось що заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Важко уявити собі, що ми можемо любити одне одного так, як нас любить Ісус Христос. Хіба нашу любов можна порівняти з божественною? Але ж Ісус був не лише Богом, а й на всі 100% людиною. І Він дав нам приклад. Тому якщо хочемо виконати цю заповідь, звернімо увагу на Його життя. Перше. Любов Ісуса Христа безумовна. Згадай про самарянку біля колодязя або збирача податків Закхея. Ісус не чекав, поки вони змінять свою поведінку. Він розумів, що саме зустріч із його любов'ю може преобразити їх, дати потрібний імпульс. Тому любити так, як Ісус, означає приймати людей такими, якими вони є сьогодні. Друге. Любов Ісуса Христа милосердна. Подивись, як Він поставився до жінки, спійманої на перелюбі, або до блудниці, котра прийшла, щоб помазати пахощами його ноги. Згадай, як Господь простив Петрові потрійну зраду, як на хресті пробачив своїх гонителів. Любити людей означає бути милосердним, дозволити Ісусу пробити наші ребра і пом'якшити наше серце, аби через нас прощати іншим гріхи та біль. Третє. Любов Ісуса Христа жертовна. Господь ходив від села до села, йому ніде було голови прихилити. І він постійно наражався на опір духовних вождів ізраїльського народу. А як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий із цього світу, Він постановив пуститися в дорогу до Єрусалима. Ісус показує нам, що любов – це жертовність. Любити – це ставити потреби інших вище за власні, незважаючи на те, що це може бути і важко, і боляче. Любити, як Христос любить нас, нелегко. Зробити нас здатними до цього може тільки Він, тільки Його присутність у нас. І коли
дозволяємо Божому милосердю виливатися через нас на інших людей, то преображаємося за Його образом і подобою. Господи Ісусе Христе, допоможи мені любити інших людей так, як Ти любиш мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.